Вітаю, друже, на моєму YouTube-каналі. Я не буду тобі говорити, що цей YouTube-канал принесе тобі масу користі, дасть тобі масу позитиву чи мотивації, чи цінного контенту. Я скажу те, що я туди, на цей YouTube-канал, викладаю кожного разу концентровані ролики, концентровані саме контентом, який допомагає всім, хто відвідує мій блог, читає мої книги, грає у ігри, такі як «Почати знову про» та «Просто почати знову». Всі люди, які завітали на YouTube-канал, вони отримують щось для себе цінне. І я впевнений, що ти почерпнеш щось цінне, і лише тоді я прийму від тебе відгук, що тобі справді корисна інформація, коли хоч один момент контенту ти приймеш і реалізуєш у своєму житті. Запрошую тебе у світ мотивації, у світ практичних навичок, у світ хорошої комунікації з людьми. Підписуйся на YouTube-канал. Якщо будуть запитання, пиши у приватні повідомлення. До зв'язку. Па-па.